готовність війська до асиметричних дій. Українська заметіль як відповідь на російсько-білоруські навчання. Зменшити розбіжності в трактуванні Мінських угод. У Берліні нова зустріч радників лідерів Нормандської четвірки. Зелені світлодіоди на рибальських снастях. Винахід, який допоможе врятувати чимало морських мешканців. Це на годинниках. Я вітаю вас на Інтері. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Спроба теракту в Києві. СБУ затримала зловмисника, який намагався підпалити автомобіль біля будівлі однієї з громадських організацій. Працівники спецслужби встановили, що це місцевий житель, завербований представниками однієї з білоруських держструктур. Для зв'язку з кураторами використовував заборонені російські електронні поштові сервіси, оплату отримував з-за кордону на свою банківську картку, йдеться у повідомленні СБУ. Киянину повідомлено про підозру, кримінальне провадження відкрите за статтями «Державна зрада» і «Терористичний акт». В Україні стартували командно-штабні навчання «Заметіль-2022». Головна мета вишколів – відпрацювати злагоджене управління військом під час ведення оборонних і наступальних дій. Сили спецоперації тренувалися в безпарашутному десантуванні з гелікоптера «Мі-8» штурмовим способом, а вже на землі армійці вчилися блокувати та захоплювати об'єкти інфраструктури умовного противника, а також проводити евакуації. Бійці виконали завдання злагоджено та професійно. Навчання триватимуть на місяць на визначених полігонах по всій території України. На полігонах по всій території держави командири та начальники, використовуючи здобуті знання щодо практики та стандартів процедур, прийнятих у країнах-членах НАТО, будуть вдосконалювати способи ведення оборони, зокрема, й асиметричні дії. Росія та Білорусь розпочали 10-денні спільні військові навчання у Брестській та Гомельській областях. Таким чином Росія нарощує свій контингент поблизу українсько-білоруського кордону. Для участі в 10-денному вишколі до Білорусі, за офіційними даними, перекинуто 30 тисяч російських солдатів, а також системи ППО, багатоцільові винищувачі і штурмові літаки. У НАТО заявили, що на цих навчаннях Федерація стягнула до Білорусі найбільшу кількість своїх вояків з часів Холодної війни, а США назвали маневри ескалаційним заходом на тлі напруги навколо України. Сьогодні у Берліні у нормандському форматі знову зберуться радники лідерів України, Росії, Франції та Німеччини. Від нас їде керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Головна мета переговорів – зменшити розбіжності в поглядах Москви і Києва, зокрема на трактування Мінських угод. Нагадаю, політичні радники уже збиралися за столом переговорів 26 січня в Парижі. Якщо берлінська зустріч мене вдало, то наступним раундом нормандських перемов має стати зустріч на рівні президентів. Востаннє така була ще 2019 року. Голова ОБСЄ сьогодні з дводенним візитом прибуде до Києва. У столиці Збігнєв Рау проведе перемови, а також вирушить на лінію розмежування на Сході. А наступного тижня Рау відвідає Москву. Там у нього відбудуться переговори з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. На фронті від початку доби вже три ворожих атаки. Неподалік Пісків та Зайцевого противник відкривав вогонь з гранатометів різного типу та стрілецької зброї. А в районі Гранітного обстріляв наші позиції з великокаліберних кулеметів. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Армійці вогнем у відповідь змусили ворога припинити провокації. Докладніше про події на передовій Ігор Левинок. Дорога на війну, вона завжди непроста, а тут ще й погода додає складнощів. Дме такий пронизливий, холодний степовий вітер, дороги всі розкисли, тобто жоден транспорт тут не проїде і десь кілометрів зо три нам треба пройти пішки. Ось там, у тій стороні, де Бальцево, а он на тому узгір'ї розташовані ворожі позиції, і от зараз вони якраз мають нас дуже добре бачити. Цю второвану ділянку дороги ворог прострілює, тож рух нею завжди ризик, кажуть військові. Але ми стараємося особо не висовуватися, продивилися і зразу в укриття заходимо. А спостерігати за ворогом треба пильно. ОБСЄ звітує, супротивник накопичує важку техніку вздовж лінії розмежування. Ну, може і бояться, їм же ж пропаганда їхня розказує, що нам тут і в
Європа передає все на світі. І противобункерні гранатомети, і джавеліни. Техніка з їхнього боку, вона накопичується. Взагалі-то в місті з цією технікою накопичуються фейки, які вони розповсюджують про ймовірний наступ, скажімо, з нашого боку, щоб було потім як виправдатися. І тиші на передовій немає. Щоб спровоцировати на ответний вогонь, подивитися, откуда ми можемо вести вогонь. В окопах чоловіки, які колись мали цивільні професії. Киянин Артем – водій вантажівки, Сергій із Дніпропетровщини – фельдшер. Обидва пішли захищати Україну добровільно. За плечима не один рік війни. Війну додому не пустити. Якщо не варіант відновити поки державний кордон, якщо оборонна війна, то робити так, щоб вона далі не просувалася. Навіть дивишся на Світлодарськ, на той, що світиться. На ці міста і розуміє, що не зря ми тут стоїмо, що там люди хоч мирно живуть. Хай люди вірять, не просто вірять, а в них є всі підстави вірити, сподіватися, бути увіреними в тому, що ми якби відстоїмо. Тобто це наша земля, її так ніхто не віддасть. Не то, що не віддасть, а гризтимуть всіх будуть. Із Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Через нарощування російської агресії в Литві заявили, що домагатимуться постійного розміщення американських військ на своїй території. За словами президента країни Гітанаса Науседи, він хоче провести перемови з Вашингтоном щодо забезпечення постійної присутності ротаційних сил Сполучених Штатів. Також Науседа наголосив, цитую, що це стало б найкращим посиленням безпеки та стримування, яке НАТО могло б надати не лише Литві, а й усьому регіону. Американські сенатори просять Байдена надати Україні максимальний доступ до розвідданих США. Відповідний лист уклали представники демократів та консерваторів. У ньому заявляють про негайну потребу надати українським партнерам інструмент для допомоги у захисті проти подальшої російської агресії. Адже це, на думку сенаторів, в інтересах самих Сполучених Штатів, а також їхніх союзників і партнерів у регіоні. В Україні напередодні зафіксовано майже 42 тисячі заражень коронавірусом. Смертність продовжує зростати – 280 летальних випадків за добу. У шпиталені 4 тисячі хворих, одужали 16,5 тисяч. І останні цифри щодо імунізації. Два щеплення зробили 15,5 мільйонів українців, третю – бустерну ін'єкцію – понад півмільйона людей. Слідчі ДБР розглядають три версії трагедії на Південмаші у Дніпрі, де боєць Нацгвардії Артем Рябчук розстріляв товаришів по службі. Основна – нестатутні стосунки. Серед інших – психічне захворювання, перебування у стані афекту та злочин з метою дестабілізації в країні. Нагадаю, 27 січня внаслідок стрілянини на Південмаші загинули четверо нацгвардійців та одна цивільна людина. Ще п'ятеро зазнали поранень. Підозрюваний наразі в СІЗО, йому загрожує довічне ув'язнення. І далі про українські дороги. Частина міжнародної траси, що з'єднує Волинь і Рівненщину, розбита вщент. Водіям доводиться маневрувати поміж вирвами і зустрічними авто. Найгірша ділянка пролягає селом Новоукраїнка. Взятися за її ремонт мали ще торік, але дотепер навіть проєкту не зробили. Чи довго водіям бити машини? З'ясовували мої колеги. Тут яма на ямі такі, що й не оминути. Машини ледве повзуть. У селі Новоукраїнка асфальтного покриття майже немає. Місцеві вже й не пам'ятають, коли цю дорогу капітально ремонтували. Може, ще така дорога є на Марсі, я там не був. Убійство, коли дорога, біда. Аби не лишити у вирві коліс, кермувальники виїжджають на зустрічну смугу. Так чотири рази на день возить своїх пасажирів і водій рейсового автобуса «Луцьк-Дубно». 11 кілометрів цього шляху заледве проїжджає за півгодини. Бачите, що тут робиться? Проїхати не можна. Велике будівництво. Отак будують, як бачите. А пасажирам як там трястися по таких ямах? Та нічого, сплять, засинають. По дорозі їх заколисають, все. А там лудку розбудив і все нормально. Навіть не віриться, що ця дорога – частина міжнародної траси з Волині на Буковину. Тут інтенсивний рух. За день приїжджає декілька тисяч вантажівок та легковиків. Водії обурюються. Мовляв, об'їхати проблемну ділянку просто неможливо. Власті гроші розтягнули. Робити не хочуть. Ну, де така дорога? Відремонтувати цей відрізок траси шляховики мали ще торік. Частину полагодили, а сюди так і не дійшли. У службі автомобільних доріг нарікають на проєктантів. Ті за рік не спромоглися навіть документацію зробити.
Ми розраховували оголосити тендер, закупити роботи і вже почати працювати там ще у 2021 році. І під це були навіть і гроші в постановах Кабінету міністрів. Але не маючи очікуваної вартості проєктно-кошторисної документації, на жаль, ми цього зробити не змогли. Та якщо спроєктувати великий ремонт на цій трасі таки вдасться, за роботу тут візьметься не раніше літа, кажуть у службі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. 130 порцій щодня. В Ужгороді волонтери вже рік годують обідами нужденних. Йдеться не лише про безхатьків. Поїсти приходять і деякі зі стареньких, чиї пенсії бракує на елементарні потреби. А взимку роботи у волонтерів традиційно більше. Мої колеги продовжать. Від самого ранку в Ужгороді на кухні благодійного фонду кипить робота. Це ми на завтра готуємо чай. А це тут від вже готова гречка з м'ясом перемішана. Коли ще прийде час обіду, щоб вже готове було все. Гречка з м'ясом уже готові. Тим часом пані Віра робить салат. Це яка у нас капусточка. Ми собі закладували. Ви самі закладали? Звісно. Да. Ми закладували собі капусту, огірки, малосольні, помідори. Наварили чимало, бо ж нагодувати мають 130 людей. Ми кормимо пенсіонерів, ми кормимо інвалідів, ми кормимо безхатченків, які зараз ніде не мають. Благодійні обіди для тих, хто потребує, започаткували більше як рік тому. Спочатку готували для півсотні людей, тепер утричі більше. Не відмовляють нікому, але свої правила все ж мають. На підпитку людей не частують. Доки господині ще пораються, на дворі вже є перші відвідувачі. Готують вкуснятину, да. Дуже вкусно. Кожен божий день, кроме суботи. Панові Олександру 57. Чоловік ще не на пенсії, але вже понад рік не має постійної роботи. Підводить здоров'я. Каже, заледве зводить кінці з кінцями. Ну, людей буває так, от 20 до 40 чоловік. Іноді дуже багато. Ну, зима, знаєте, повністю без роботи тяжкий час. Я сам жив, розведений. Дітям на шию не хочеться дати. Менше вже в Чехії роками, а старший сім'ю має, там мала дитина. Стараюсь карабкатися. А обід уже готовий. Та спочатку... Без миття рук нет ніякого жратву. Усі продукти для безоплатних обідів закуповують коштом фонду, розраховують і на доброчинців. Та допомагають тут не лише хлібом, надають і психологічну підтримку, і поради в пошуках роботи. Даяна Левченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Європейський регулятор готує банки до можливої кібератаки з боку Росії на тлі зростання напруженості у відносинах з Україною. Зокрема, задля перевірки рівня захисту фінустанови проводять кіберігри, у яких мають відпрацьовувати дії у разі віртуальних нападів. А британський національний центр кібербезпеки закликав великі організації зміцнювати свою стійкість до кіберзлочинів. Нагадаємо, 14 січня хакери атакували сайти низки державних установ України, зокрема МЗС. Україна впевнена, що за цим нападом стоїть Москва. Крадіжка століття. У Сполучених Штатах хакерів звинувачують у викраденні 4,5 мільярдів доларів. І це наслідки однієї лише кібератаки на біржу криптовалют. Хто її вчинив, що шахраям тепер загрожує і чи вдалося США повернути ці величезні гроші? Про все знає Дмитро Онопченко. А коли американські ЗМІ отримали черговий прес-реліз, який щодня надходять сотнями, то викладена в ньому інформація спочатку лишилася непоміченою. Криптовалютна біржа Bitfinex, одна з чотирьох найбільших у світі платформ для торгівлі віртуальними грошима, обережно повідомила, знайшла діру у своїй системі безпеки. Біткоін-гаманці частини користувачів зламані. Ну, зламані так зламані, подумали журналісти, які пишуть про інтернет-злочини. Хакерськими атаками вже нікого не здивуєш, вони постійно стаються. І лише згодом зрозуміли масштаб проблеми, коли Міністерство юстиції зараз повідомило про арешт подружжя кіберафористів. І про те, що звинувачують їх у крадіжці 4,5 мільярдів. Так-так, саме мільярдів доларів. Спецагенти з відділу кіберзлочинності змогли розшукати і повернути більшу частину цих грошей – 3,6 мільярдів. Рапортують, що це найбільше в історії повернення криптовалюти, але виходить, що майже мільярд доларів десь розчинився.
Атаку дистанційно вчинили хакери, які живуть по всьому світу. Але в центрі схеми – жителі Нью-Йорка. Ілля Ліхтенштейн, він має і американське, і російське громадянство, та його дружина – американка Хізер Морган. За даними ФБР, вони створили низку вигаданих персонажів, які начебто здійснювали легальні фінансові операції. А ще керували автоматизованою системою, що проводила тисячі транзакцій за короткий проміжок часу, аби в цьому масиві неможливо було простежити за переміщенням виграних коштів. На подружжя аферистів вдалося вийти. Спочатку знайшли їх онлайн, потім використали агентів під прикриттям. Затримали, привезли в суд, але Феміда виявилася надто доброю. Обох випустили під заставу, 8 мільйонів доларів на двох. Зважаючи, що після кібератаки цілий мільярд десь розчинився, це не так вже й багато. Подружжю тепер загрожує до 20 років за ґратами. А спецагенти з кіберпідрозділів США вкотре переконалися, якими вразливими є комп'ютерні системи, де оперують вже навіть не десятками і не сотнями мільйонів, а мільярдами доларів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». У Канаді протестують далекобійники. Тисячі водіїв зігнали свої вантажівки до Отави і паралізували місто. Свою акцію вони називають «Конвоєм свободи» і вимагають скасувати вимогу щодо вакцинації. Яка ситуація зараз у матеріалі Владислава Політа? Єдиний міст, який з'єднує Канаду і США, заблокований. І це наслідок протестів канадських далекобійників. Тисячі водіїв виступають проти карантинних обмежень і обов'язкової вакцинації. І вже прозвали свої мітинги «Конвоєм свободи». А ось така ситуація нині в канадській столиці Отаві. Тут далекобійники на своїх вантажівках заїхали до самого центру міста. Перекрили автошляхи, встановили намети, повісили плакати і чекають виконання вимог. Кажуть, із рішенням уряду Трюдо про повну імунізацію водіїв, які перетинають канадсько-американський кордон, не згодні. Коли вони заморозили нашу економіку, то не знизили податків для населення. І протягом пандемії люди втрачають власні оселі, бізнес і заощадження. А тепер вони ще й вимагають обов'язкової вакцинації, просто для того, щоб я не втратив своєї роботи. Конвой свободи паралізував усю Отаву. Тут уже запровадили надзвичайний стан. Частина містян скаржаться на вантажівки, які перегороджують дороги і блокують проїзди. І додають, акція далекобійників швидко переросла в протести проти всіх коронавірусних обмежень. І за їхніми словами, це лякає. Вони кажуть, що борються за демократію, однак не помічають, як самі ж її порушують. Вони створюють багато проблем для нас, жителів столиці. Я не можу нормально дістатися роботи, спокійно піти в магазин, не почуваюся в безпеці. Інші ж мітингарів підтримують і додають, було би добре, якби з водіями поговорив прем'єр Джастін Трюдо. Я їх підтримую. Вважаю, що нарешті настав час уряду зустрітися з людьми і обговорити всі питання, послухати активістів. Конвой свободи поширився й на Європу. На сході Франції на підтримку канадських далекобійників вийшли тамтешні антивакцинатори. Наша мета – попередити уряд і всіх наших лідерів, що все це треба скасувати. Уже занадто багато обмежень, які суперечать одне одному. Протести канадських далекобійників зібрали близько 9 мільйонів доларів завдяки краундфандинговій платформі GoFundMe зі США. Люди з усього світу робили пожертви, щоб підтримати активістів. Однак після заяви канадського прем'єр-міністра Трюдо з вимогою припинити мітинги, ця платформа зупинила збір коштів, а вже зібране пообіцяла повернути. Таке рішення чимало людей розкритикували, а дехто навіть назвав зазіханням на демократію. Владислав Політ, телеканал «Інтер». Книгу про те, як не допустити пандемію, видав Білл Гейтс. Засновник Майкрософту каже, написав її, бо від пошести як явища слід позбутися повністю. Адже це серйозна загроза людству. За словами бізнесмена, у виданні є чіткі поради, як уникнути небезпеки хвороб загалом. Надійти у продаж книжка має вже у травні. Вона так і називатиметься «Як запобігти новій пандемії». Американський науковець вигадав, як завдяки зеленим світлодіодам можна врятувати чимало видів підводного морського світу. Більше про винахід ученого в сюжеті. Yeah.
Ці чоловіки кріплять до своїх риболовецьких снастей зелені світлодіодні лампи. Їхня мета – не зловити якомога більше риби, а навпаки – спробувати врятувати океанічний підводний світ. Учений із університету Аризони Джес Сенко провів експеримент. Прикріпивши діоди до сітки та вирушивши на риболовлю, він встановив. До його снастей потрапило набагато менше черепах, акул та інших морських істот. Водночас кількість риби, яку зазвичай масово виловлюють рибалки, не зменшилась. І це, на думку вченого, реальний шанс уберегти інші види, зокрема ті, що під загрозою зникнення, від вилову та браконьєрства. Цей експеримент спочатку планувався лише щодо черепах. Однак, коли я його таки провів, то побачив, у сітках, окрім звичайної риби, немає черепах і лише одна акула. Тож я зрозумів, ця ідея може спрацювати і на інших видах. Сенко зізнається, такого ефекту від діодів не очікував. Я був приголомшений. Ми встановили, що загальний вилов зменшився на понад 60%. І це стосується саме тих морських істот, яких зазвичай у воду викидають уже мертвими. До того ж, там майже не було акул, черепах, скатів, тобто тих видів, які перебувають на межі зникнення. А от чому зелені діоди відлякують низку морських істот, науковець із Аризони пояснити не може. Направду, я не знаю. Мабуть, діоди якось стримують або попереджають, а можливо, означають небезпеку. Однак найголовніше, так вдається зберегти величезну кількість мешканців підводного світу. Лише подумайте, майже половина вилову повертається у воду мертвою. Це жахливо впливає і на довкілля, і на популяцію. Науковець з Аризони сподівається, що його експеримент приверне увагу всього світу і, можливо, змусить у майбутньому рибалок користуватися зеленими діодами. Джес Сенко зазначає, тепер у нього інша мета – вигадати, як зробити виробництво зелених діодів для риболовецьких снастей дешевим. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Київські автомобілісти повернулися з кубком із Монако. Там вони змагалися в престижному ралі «Монте-Карло Класік» за участю ретро-автомобілів. Такі заїзди відбуваються вже 111 років поспіль, однак учасники з нашої держави були представлені на них уперше. Із екіпажем спілкувалася Оксана Тупальська. Сергій Малик хизується кубком від автомобільного клубу «Монте-Карло». Його подарували українському екіпажу, який подолав на Запорожці 1969 року випуску конкурсну дистанцію престижного ралі. Дуже приємно. З такого рівня відзнаки дуже рідко заїжджають в Україну. Я хотів саме, щоб наш жовто-синій доїжджав до фінішу, щоб він доїжджав в таких престижних брендових змаганнях. Дуже приємно, що ви до нас приїхали. Круто, що ви вже подолали не одні перегони, і серед них ралі в Монте-Карло. Готували запорожця ось у цій майстерні. За півтора місяці до старту перебрали автівку до гайки. Від підвіски та коробки двигуна до ліхтарів. Двигатель оригінальний, тобто іменно його, там 28 лошадиних сіл. Тобто, я ж єдине, що було змінено, це встановлено було електронне зажигання. Все остальное, то есть все в оригинале, то есть все как было с завода. Если правильно разберешь, продефектуешь, соберешь, все правильно, она доедет. У Монте-Карло відбувається два заїзди. Перший – історичний на ретро-автомобілях. Таке собі автодефіле за участі 300 машин. Другий – класік, де 15 автоветеранів змагаються на витривалість. Саме у ньому стартували 5 українських команд – із Києва, Запоріжжя, Львова, Тернополя та Чернівців. Столичний ЗАЗ – єдиний серед наших, хто впорався зі складним маршрутом. За правилами, автомобілі мають подолати 800 метрів рівниною та гірськими пагорбами. Частина учасників заглохли, так і не діставшися фінішу. На складних ділянках деякі водії навіть умовляли місцевих попхнути. Однак цей синьо-жовтий до кінцевої точки докотився легко. Визивало уміління, як то каже, мотор шептав і таке інше. Ну, він класний така, вона добра. Ви знаєте, це ціла епоха на цих машинах їздила людей, покоління. Кілька трюків на льоду показали і мені.
На повороті у Горбатому трохи лячно, однак майстер за кермом дає зрозуміти – усе під контролем. Машина їде м'яко, без різких рухів та гальмує упевнено. Оксана Тупальська, Василь Синіцин, новини, телеканал «Інтер». І на цьому у мене поки що все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. До зустрічі!